Усиденьке просто неба на ковдрочках і лавках, обабіч мальовничого ставу у Самгородку, облаштовану здалегідь зоною, схили відпочивальника облюбували на раз, аби зустрічати її колоритною магічну купальську ніч. І свято, яке саме тут, п'ятий рік поспіль за меценатства Всеукраїнського об'єднання черкащан та ТОВ «Агрорось», іменують не інакше, як всерайонним. Краще свято, ніж Івана Купала, в року війни існує, бо прекрасна погода, тепла атмосфера. Люди можуть дозволити собі зібратися, от просто вільно посидіти, поспілкуватися, послухати музику, покупатися в кінці кінців в цьому чудовому ставку, насолодитися природою, насолодитися тим щастям жити на цій землі. Якщо не буде дощу, то буде гулянка до самого ранку. Вишиванковий дрес-код, анонсований організаторами, у переважній більшості таки дотримали. Серед гостей з'їхалися погуляти як з найближчих сіл, так і сміляни, черкащани та навіть кияни. Мали безліч локацій обабіч, аби себе красивих і святкових зафільмувати на пам'ять. Тут і бучок, і поросята, колоритні дідухи та жартівливі персонажі з Соломи. Маса точок виїзної торгівлі дозволили вдоволь накуштуватися смаженого м'яса та українських смаколиків. А що накупатися, вода то поруч. Відпочивальники зазначають, усе тут на рівні. Праздник великолепний, організація на височайшому рівні, все шикарно, навіть краще, ніж в минулому році. З сім'єю приїхали, хто вип'є, хто закусить, покупаємося. Дуже чудово, дуже подобається. Дякую. На батутах. На батутах? А через вогнище скакати? Ні. Чи не знайшла собі пару? Тут і там виставки, на продаж привезений крам народних умільців, конкурс пісні гуртів районної самодіяльності, малечі батути розваги з призами на радість, мішок комбікорму, ящик пива чи, приміром, грошовий бонус і для гостей дорослих, не менш завзятих до боротьби. Змагалися, як могли, готуючись до стрибків через багаття та дівчачих традиційних пускань вінків по воді. По-перше, розпочинає жнива, по-друге, це, знову ж таки, об'єднує сім'ї, повертаються родичі, батьки, друзі, брати, свати приїжджають, зустрічаються, знаєте, так по-сімейному сидять, відпочивають. Через багаття, говорите, стрибаємо, тому що це наше, ми українці, це наша історія, це наше сьогодення, це наше майбутнє. Попри кількаразову завісу з дощу, додому з гулянь не роз'їхалися, ба більше гостей лише додалося. Палити багаття і шукати цвіт папороті кортіло усім. Пригають через вогнище святкове, де очищаються через це вогнище. Я всім бажаю благополуччя, достатку, нехай здійсняються всі бажання і нехай свято приносить тільки радість, позитив і приємні емоції. Звичайно, це свято вийшло за межі людей, які знають вже персонально Анатолія Сімінова. Тобто я так регулярно до сюди приїжджаю, от у нас наша гірка особисто там стоїть, третя, тут вже три гірки, розумієте, тут настільки багато людей, що хочеться, щоб дітки за цей день відпочили. Дощ, бачите, не поміха, ми періодично звертаємося туди, просимо, щоб пустили сонце. Народ вдало розважили ансамбль пісні і танцю з Полтави, танцювальна школа «Шторм», київський кавер-гурт «Крейзі Таун». Те, хто навіть з місця до танців був рад, всидіти і не підспівати також було важко. Допоки не звечоріло і щастя долі достало, не вирішили шукати дівчата, та нагрянув у небі фейерверк, усі таки дочекалися її. Хедлайнера гулянь заслужену артистку України Наталку Карпу. У піснях про сонце залежно, літо, любов і дім, гуляння таки склалися. Ура! Літо, літо, я поїду на Крест.